Наймолодший учасник змагань – Захар. Йому 2 місяці. Демонструвати свої вміння у воді немовляті допомагає його мама. Місяця ми почали займатися. Спочатку в ванні вдома з тренером індивідуальні заняття, а вже зараз в басейн. Ще не занурювалися, підготовку робимо, поливаємося водичкою. Суперпупс і супермама. Саме так киянка Тетяна Мельник назвала свій спортивний тандем із сином. Обоє у костюмах суперменів. Це вже друге змагання для її сина. Нам зараз 1,2. Ми почали плавати в 4 місяці. Так неймовірно, що я можу подарувати дитині спілкування з іншими дітьми. Львів'янка Юлія Меркулова для себе і своєї дворічної дочки Софії створила купальні костюми з традиційними національними елементами. Дуже любить воду, самі бачите, наскільки. Це є гідрокостюми для плавання, і ми їх просто зробили в українському стилі, оскільки хотіли донести на ці змагання колористику Львівщини. У змаганнях беруть участь майже 200 учасників із різних українських міст. Долучилися до спортивної акції троє громадян Греції. Синові Тетяни та Димитріоса 1 рік. Оресті займається плаванням від народження. Найважче наважитися занурити дитину у воду. Дуже страшно, що він захлибнеться. Я дуже пишаюся своїм сином і дуже радий, що хлопчик вмітиме плавати з раннього дитинства. Бо я плавати не вмію, хоча ми й живемо на острові на морі. Тренери малюків переконують, раннє плавання корисне для дитини. А батькам радять не боятися приходити з дітьми до басейну. Коли дитина затримує подих, набираючи повітря, круглі щічки, ми готові її опускати до водички. Контролюємо, чи починається тримар, чи є напруження в дитини. Тільки є перші симптоми, піднімаємо на поверхню для того, щоб повноцінно зробити вдих. Це особливо, це важливо, і воно сприяє саме загальному розвитку. Малята змагалися у кількох номінаціях, а дипломи та подарунки вручили усім учасникам змагань. Важко змагання від 3 місяців до 3 років назвати в принципі змаганнями. Це більше такий як відкритий урок, щоб вони показали свої вміння, свої досягнення, свої результати. І насправді кожен учасник вже є переможцем. Цього року такі змагання у Рівному провели вп'яте. Ярослава Мовчан, Рівне, 5 канал.